Ну що, всім привіт, мене звуть Марина Антонюк, і сьогодні я вирішила, знаєте що, зняти вам день блогера в Штатах. Тому вже завела свою доньку Мішель в садочок і готова показувати, чим я займаюся протягом дня. Перша зупинка у мене – поїхати до косметолога, зняти про це тік-ток і трошки релакснути. Але це у мене на 12-ту, а на 10-ту у мене англійська, і вона буде на парковці біля салону, де будуть проходити мої косметологічні процедури, тому що додому я не встигаю поїхати. Поїхали зі мною, все покажу. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, залишайте коментар. Мені це завжди приємно, мотивує. І поїхали! За стільки часу в США я до деяких точок вже навіть добираюся без GPS-а. Це не може не тішити. Поки розповідала вам, як я добираюся вже без GPS-а, побачила, що в мене вже майже пустий бак. Тому якраз іду заправляти авто. Якось мене Вова вчив, що щось треба тут робити, щоб не царапати машину з цим корком. Але я так і не поняла. Може це сюди допихати якось? Чи що? А якщо так? Не знаю, треба ще його розпитатися, що тут до чого. Як я не люблю оці приключення на заправках американських, бо я не розумію, по якій взагалі, по якій вони працюють системі. Тому що мені приходиться часто, я приїжджаю, роблю одне і те саме біля колонки, а виходить, що карточку не приймає чи ще якась біда. Що це таке, я не розумію. Ну, їду до цієї колонки, поміняю колонку, може це спрацює, я не знаю. У мене в таких не підвласних мені і не типових мені речах я часто або перезагружаю телефон, комп'ютер, або іду міняю колонку на заправці. Ну, це все, що я вмію. Ну от як? Я не знаю, ну от як? Чи не йде? Що воно там? О, пішло. Да, я поміняла колонку. Це вже для мене класика. На першій не вийшло, на другій получиться. А так зроблю. Будемо заправляти до повного. Не знаю, що тут зараз по цінах. Бо Вова завжди щось там дивиться, де дешевше, де що. А я дивлюся, що вже бак майже порожній і заправляюся на ті, до якій доїду. Вже заправилась на $22. 23. В Сакраменто сьогодні має бути дуже спекотний день, здається 40 градусів чи що. І я хвилююся трошки навіть за Мішель, бо в них в садочку ніби сказали, що їх не будуть випускати в пік спеки на вулицю. Але я все рівно переживаю, бо вони можуть в пік не випустити, а от в 38 випустити. Там діти, коли я Мішель забираю з садочку, такі бігають червонощоки, що мені їх аж шкода. Але сподіваюся, що вони все зроблять правильно. І взагалі в нас цього тижня дуже активний тиждень в Мішелькіному садочку. Завтра ми йдемо на якесь не то свято, а просто такий як тест, можливо, для дітей, що вони навчилися в садочку. І ми з Вовою туди йдемо, бо Мішельці це дуже важливо. І в п'ятницю в Мішель випуск. Я вже думаю, як то не плакати, бо минулого року у неї не був випуск, і я пустила таку нормальну жменю сліз, як вона співала, це дуже мило було. І зараз у неї випуск, вона вже йде в кіндергарден. Таке то, налаштовуюсь. Що тут у нас? $72. Я завжди боюся за цю кнопку, а раптом вона підведе і не щолкне, і мені перельється через верхи той бензин. Не завжди довіряю техніці. Вже $90 в тому бакові. Ітого заправила бак на $102 майже. Щолкнула. Все, можна їхати далі. Фух.
проміжках між моїми пересуваннями з точки на точку кожного дня я ще переписуюся зі своїм менеджером Іванкою. Ми з нею узгоджуємо якісь питання по роботі, це зазвичай по рекламах або все, що того стосується. І ось, наприклад, я зупинилася, ще від колонки не від'їжджаю, бо мені треба запитатися, уточнити в неї час, дати, що коли і що мені цього тижня потрібно зробити. Це теж частина мого дня. Ну що, 7 хвилин і я на місці, показую, де у мене буде проходити урок англійської. Ось вам дерево, а під деревом я. Тут трошечки мені буде тіньочку, я туди ближче під'їду, щоб не так часто заводити машину, бо вона гудить і мені це важко, коли йде урок. Це, бо урок у мене онлайн, а там он, ще більше вам зближу, а там он мій салон, куди я піду релакснути до своєї Каті. Але є одне але. У мене ще є трошечки часу до уроку, і я не хочу з пустими руками, куди б не йшла, тому зараз піду куплю щось, щоб занести для Каті. Поряд є магазин Trader Joe's, і я туди збігаю. Для тих, хто в США не так давно і не знає класного магазину з такими фермерськими продуктами, Trader Joe's мені дуже подобається, хоча я сюди часто ходжу, бо нам просто незручно. І тут завжди є свіжі, кльові, недорогі квіти. Якщо ви часто даруєте подарунки комусь і шукаєте гарні, завжди красиві квіточки, то ходіть в Trader Joe's. You too, thank you. Швиденько купила. Люблю ці ранкові походеньки в магазини, бо людей не так багато. Собі каси вільні, навіть якщо немає самообслуговування, бо в Trader Joe's немає самообслуговування кас. Собі зайшла, перша стала, обслужили і довольна пішла з магазином. До речі, я сказала, що я завжди хожу там з презентами. Насправді не завжди, а коли маю на це час і можливість щось скупити або взяти з дому. Бувають винятки, тому не буду так узагальнювати. Зробила опечатку, якщо. Купила трюфель, цукерки і черешні, бо я вранці дуже погано поснідала. І глянула такі свіженькі черешні, то зараз, поки не почнеться урок, буду їсти в машині. Не миті, до речі, бо теж я їх помию, а вже щось хочеться їсти. Звичку брати з собою штатив я вже випрацювала, і у мене це так само, як взяти з собою телефон кудись. А от мікрофон брати все ще не навчилася, тому вибачайте, не планую сьогодні шумного дня, думаю, буде мене чути. Про черешні, не мить, як я зараз їм, не робіть так. Але просто я зараз трохи взялася за своє харчування, займаюся активно таким посиленим спортом, хочу бачити якийсь результат, і мені не підійдуть якісь там снеки, і я вибрала черешню. За черешню. Це саме той варіант, коли вона виглядає гарно, так часто буває в американських супермаркетах, коли її купляєш. Вигляд класний, спіла зовні, а всередині як залепух. Я не знаю, як таке може бути, але от саме такий зараз у неї смак, як в залепуха, яку я їла постійно і вишукувала на дереві в дитинстві. Але їм. Як то кажуть, на безрибі і щука-риба. Ну що, мій урок англійської вже на порозі, і я його вам зняти і показати не зможу, тому що він буде на телефоні, а знімаю я вам теж на телефон. Але якщо вам цікаво і ви хочете вчити англійську з нуля чи там з того рівня, на якому ви зупинилися, і шукаєте класну онлайн-школу з сучасним підходом і взагалі класними вчителями, які адаптуються під ваше життя, тоді я раджу свою школу English Abroad UA. Там вчуся я 2 рази на тиждень на індивідуальних заняттях. Вова бере одне індивідуальне, і в неділю у нього speaking club, бо в нього вже вищий рівень. Ну і йому, здається, 2 рази на тиждень достатньо таких занять. Тому English Abroad UA
вони є в інстаграмі, пишіть їм в дірект, вчіть англійську, бо вона треба скрізь, і англійська – це можливість особисто для мене проявитися в цьому світі, щоб мене зрозуміли. Я так мрію про те, щоб отако стати з американцем на вулиці і як заговорити, як Лесті Вонька, як українською. Я сподіваюся, що цей момент настане колись в моєму житті. Тому вчу степ-бай-степ англійську і вже маю певний прогрес. Всього лише 2-2 години в тиждень. Це небагато. Ну що, пройшов мій урок англійської. Голова забита. Класно, що в мене така кльова викладачка, що ми з нею можемо поспілкуватися. Вона дуже переживала за наш день, коли ми ходили в неділю до американців додому. Ви про це могли бачити в тіктоці. Якщо не бачили, підписуйтеся на мій тікток. Я там кожного дня показую, як ми проживаємо наші дні тут в Штатах. Зараз мені залишилося ще декілька хвилин і вже йду на свій апоймент до косметолога, хотіла казати стоматолога. До речі, без косметики маю одну проблемку. Не маю вже звички лізти до обличчя руками, але бувають у мене такі моменти, що щось та й зацеплю. І ось в мене є одна проблема, Катя буде з нею справлятися. Є у неї якась прикольна штучка. Минулого разу вона нею мені робила подібну історію. І дуже швидко загоївся прищ. Я вже думала, що після того не буду лізти до обличчя, але знову по кругу все йде. Чекаю ще декілька хвилин і покажу вам, як відбувається моя б'юті година, а може півтори, в салоні косметолога. Ну що, виявляється, все-таки трохи є шуму в моєму влозі, але для того, щоб піти в салон, дивіться, треба ввести пароль. Я до Каті прийшла. Треба скласти окуляри. Я до Каті прийшла трошечки раніше, то ось, будь ласка, ще закриті двері, але 5 хвилин і вона вже буде тут. Піду шукати туалет. Ще така історія, я зайшла в цей салон, і тут багато послуг, і тут просто можна орендувати кабінет. І багато різних майстрів, різних національностей, від мексиканців до американців, ну і Катя тут моя працює. І відповідно багато клієнтів, і сидить американка жіночка така, ну я думаю, їй десь так років 70, може трошечки менше, може трошечки більше, і така зразу зрозуміла, каже, ти працюєш в social media? Я в шоці, що люди в такому віці розбираються. Я вже тут прилягла в Каті, лежу, вона мені волосечко заклала, бо кажу, прошу, Єшо, заклади мені файненько, бо ще маю далі йти знімати. Включає релакс музику, і я йду відпочивати. Так, все. Катя зробила мені, подивіться, яку красу, блищу, як писанка. Їду далі. Дякую своїй Катюші, вона просто майстриня. Залишу її контакти тут, щоб ви, кому треба, в Сакраменто, хто живе, шукає свого майстра-косметолога. Катя вам в цьому поможе і зробить релакс, який був в мене. Півтори години ми з нею провели просто... Ну як? Я провела файно, а Катя працювала. Релакснув. Не вийде мені поїсти, бо вже не встигаю. Цей час, що я мала поїсти, витратила на дорогу, добратися до магазину. Розповідаю, що я зараз буду робити. Я буду знімати рекламне відео з оглядом товару в магазині з європейськими товарами. Це дуже популярні магазини, їх у нас тут в Сакраменто, мені здається, більше, ніж навіть в інших штатах. В кожному районі є такий, і я буду знімати один з таких. Тому робота в мене, я думаю, на годину, на півтори, а далі їду за Мішель. Навряд чи я вам покажу весь процес, тому що це буде чисто відео для тіктоку, але в тіктоці можна буде глянути відео, яке я змонтую, зроблю і зніму. Тому де ті черешні, бо мій шлунок вже кевкає, а черешеньки, є черешеньки мені, буду доїдати черешеньки. І
іти працювати, знімати відео. Ну що, відпрацювала я, пройшло рівно півтори години, я знала, що так буде. Година-півтори я на цей час розраховувала, і вже приходить момент, коли мені потрібно їхати за Мішель. Я вже втомлена, якось важко мені сьогодні дається. Я не знаю, це певно через жару, бо в нас така спека сьогодні. Скільки то зараз? Напевно 40 градусів на вулиці. Є вітер, але приблизно так 40 все рівно відчувається, що дуже спекотно. Я голодна, ще крім тих черешень нічого в роті не тримала. Буду зараз їсти крекери, хоча б таке в мене, бачите, взялась серйозно за свій спорт. Ну, вже як є, сьогодні так. Їду по Мішельку. День дуже просто, як не було. Дуже швидко пробіг. Під'їхала до садочку і хочу сказати, на вулиці просто капець, як жарко. 103 по Фаренгейту, це здається за 40. І я це відчуваю, коли їду в машині, тому що кондиціонер дує мені в обличчя, я це чую, холодне повітря. Але ось від цього неможливо торкнутися до скла. Просто воно гаряче. Класна, позитивна штука, що дітей немає на майданчику, всі всередині. Іду забирати свою Мішелечку, вже за нею скучила. А, і ще момент, я авто залишаю ось так увімкнутим, щоб працював кондиціонер. Бо тільки вийти, зразу тут буде гаряче, а Мішель в гаряче авто не сідає і буде дуже недовольна цьому. Просто капець. Я не знаю, це сьогодні, завтра, післязавтра так буде жарко. І це при тому, що ще якийсь вітер трохи дує, але мало що допомагає. Дітки всі всередині. Це мене прям дуже тішить, бо я вже, ну, це ж нереально на такій спеці витримати, особливо діткам. Маленька, так щаслива, що я прийшла. Видно там її чи ні? Біжить за своїм ланчбоксом, ботабатою. Що тут така? Така вже довольна мене бачити. Побачила, що тільки мою руку і вже все, вже біжить за ланчбоксом в бутилочкою води і все. Хоче на вихід дитина. Ось стільки всього. Це куди його? Додому? Так. Це ти малювала, доці? Так. Дуже гарно. Це сама я обрила і клас. Ну, сунь, все, сунь в пакетик, а я поставлю в багажник. Клас, молодчинка. Все, давай це все нести в машинку, бо дуже спекотно. Бери свій ланчбокс і пішли кіцюні. Нікого, бач, нікого немає на дворі. Знаєш, що нікого нема? Знаю. Чому? Тому що це не зараз. Так. Пішли в машинку. Я лишила машинку спеціально включеною. Я лишила машинку спеціально включеною, щоб сісти в прохолодну. Хто тобі таку зачіску робив? Чи це ти сама так перекололася? Сама. Прикольно. Мені подобається. Швидше. Швидше, швидше. Що? Ну я теж не хочу, не люблю таку везу, то що зробиш? Це ненадовго, ще завтра, післязавтра. Відійте, я закриваю. Ей, мама! Вай, що? Я закрила! Мішельчик, ну сорі, воно висохне. Мішельчик, воно зараз ми доїх... Воно так буде! Не буде, воно так колись, Мішелечка. Воно зараз висохне, це ж просто вода. Бачу на тобі. Ти вже довольна? Їдемо додому? Мультики хочеш? А планшетик достати тобі, чи ти сама дістанеш? Зараз дістану. Ну що, ми їдемо додому. Завтра у тебе важливий день, доці, ти пам'ятаєш? Так. Ти готова? Так. Я вже дуже... Ти все знаєш, я вже дуже хочу подивитися, що тебе навчили в садочку. Так, ми їдемо додому, а далі подивлюся на... До якого часу мені вистачить сили для вас знімати? Тому що приїхавши додому, там зразу навалюється купа справ. Крім того, що мені потрібно монтувати відео в TikTok. Отак от. Ну, поїхали, подивимося.
Ну і ще я для себе взяла висновок, що йти знімати рекламний TikTok після косметолога – це взагалі не дуже хороша ідея. Та й взагалі до косметолога треба ходити, коли вже всі справи зроблені, так собі під вечірок по можливості, ідеально собі пішла додому і все. А то і червона ікра, хоча ми не робили якоїсь там чистки серйозної, так, на легке. І плюс волосся після отої шапочки просто не моє. Мені одразу було потрібно йти мити голову. Ну, але вже як є. Зараз приїду, помию чи що. Спочатку ці постійні пробки і довгі відстані від точки А до точки Б мене дратували і підхарювали, а зараз це вже звична справа і частинка мого дня в авто. Швиденько до хати, поки не прижарило нас сонце дуже сильно. Давай. Хто ми? Худой, це точно. Так, забираю пакет з магазину. Закупом. Що, а що там сталося? It's okay, зараз я тебе передягну, вимию після того садочку. Так, такий вітер, але ти бачиш, він теплий вітер, а не холодний. Так. Він не фреш. В хаті теж дуже шумно, кондиціонер не перестає працювати, бо вже я 15 вам раз скажу, що дуже жарко. Мені приїхала моя посилка зараз подивлюся разом з вами, що тут таке всередині. Отже, що тут у нас є? Я то знаю, що тут у нас є. От завжди коробки доставки приїжджають, це в кращому випадку ще так, типу, знаєш, як ніби хтось добирався, а зазвичай прям відкриті. Але все на місці, ще нічого не пропадало. Отже. Щось захотілося мені. Ляний такий костюм. То штани. Це жилетка. Зараз буду міряти. Такий прям льон-льон. Не факт, що мені підійде, бо мені взагалі ці жилетки дуже мало якого фасону підходять. Але раптом я вгадала, і то мій новий улюблений льняний костюм. Такий. Скільки він коштує? Штани 70. Теж 70. $140 плюс такс. Отже, як виглядає цей костюм? Така от резинка просто на цих світяться, як весь льон в цій житті. Кармани, зате видно, чітко видно, де кармани. Тут теж є кармани. Ну, коротко, штани мені не сподобались, як вони сіли, якщо чесно, того, що якось скромновато чи що. Я не то, що скромновато, якось, ну, щось мені не то. Ну, крім того, що воно світиться. Так, жилетка, ну, не знаю, можливо, окремо вона може щось себе представляти. Потрібно її поміряти ще під щось. Але в загальному костюмчик не вдався. Штани мені якісь дуже примітивні. Ну, огляньте. Я ж не ошибаюся, надіюся. Пишіть в коментарях, лишати його чи відправляти назад в Зару. А я переміщаюся від дзеркала до дзеркала. Зараз буду мити свій хейрстайл поновлювати. Вам бажаю гарного дня. Дякую, що дивилися мене. Буду продовжувати свій день. Іду щось скину собі в рота, бо ще толком нічого не їла. Буду монтувати відео, робити свої сімейні рутинні справи. Вам дякую ще раз за перегляд. Ось так, щоб мене було видно. Сподіваюсь, так добре видно. Підписуйтесь і коментуйте, розказуйте, що там у вас, як діла. І па-па!